Наразі у нас вже другий день триває пошукова рятувальна операція. Є дані людей, що саме мінімум 3 людини знаходяться ще під завалом, і вони в підвальному приміщенні є. І ще не допускають до роботи кінологів. Вчора вже відпрацювали локації, які були до цього доступні, але було повторне возгорання сьогодні зранку. Саме тому ми чекаємо, ніхто ніколи не знає, скільки це займає часу. На жаль, в цьому і триває складність роботи, що ти можеш приїхати і ти маєш через секунду вже бути готовий. А можеш, у нас було таке, що ми чекали там по 11 годин на морозі, щоб вони зробили завал безпечним. Хтось вдома тримає там газові балони якісь, чи навіть вибухонебезпечні речовини. І тому треба спочатку, тобто вони вичищають завал, потім перевіряють піротехніками, тільки потім допускаються до роботи кінологів. Зараз у нас більше собак, які використовуються все одно на місцях там чрезвичайних ситуацій, тобто прильотів і подібних речей, то мені дуже важливо і дуже важливо ДСНСникам відпрацювати зону саме на наявність живих, бо далі починає працювати важка техніка. І тут яка ситуація? Якщо зона небезпечна, то ризикнути, пустити туди собаку, коли ти шукаєш живих, є доцільним. А як би це не звучало, ризикнути, піти під падаючу плиту, коли ти вже шукаєш загиблого, це просто не дуже раціонально. Бо, по-перше, ти можеш втратити собаку по різних причинах. Може просто травмуватися, може отримати стрес, потім відмовлятися працювати, може загинути. Але із собакою ти можеш втратити волонтерів, ДСНСників, поліцію, всіх тих, хто буде знаходитися разом з нею в цій локації. У мене було декілька разів, що мені доводилось заходити взагалі самій. І в такій ситуації, якщо травмуюся я чи собака, то витягнути нас нема кому. І тому мені важливо, щоб собака була настільки комфортна, щоб я фізично могла це сама зробити. Тому що розраховувати на те, що хтось допоможе, в екстреній ситуації люди дуже по-різному реагують. Бо, знову ж таки, мудрик лабрадор. У нас була ситуація, коли він вийшов так, що я його не бачила. Я розраховувала на дівчинку, яка була зі мною. Я у неї по рації питаю, він пішов в твою зону. Вона каже, окей, я його бачу. Проходить час, я в неї перепитую, що собака? Вона каже, так я його втратила. І мені вона це не повідомила. Тобто, там, через свої якісь там певні причини. І я піднімаю голову, у мене собака стоїть на даху. Я починаю до себе кликати, він починає йти, пливе шифер, і він тупо падає туди, де ще не загасили. Буває, прилітає, собаки губляться, тікають, а їх не можуть спіймати, бо собака не привчена там йти до чужих людей, чи ще гірше її навчили там всіх кусати. Це в наш час, для мене це неприпустимо, це просто ти жертвуєш собакою там в свої якісь погляди. Моя методика в тому, що спочатку ми напрацьовуємо у собаки велике бажання дістатися до людини попри що. Окремо потім ми вчимо собаку позначати. У нашій команді собаки, які шукають живих людей, позначають голосом. Тому наші собаки лаять. Коли собака знаходить людину, щоб вона не втрачала свою цікавість, собака захочеться або їжею, або м'ячиком, залежно від того, що любить собака. На мій погляд, неможливо працювати з собакою тільки, наприклад, на іграшці, тому що без їжі собака жити не може. Без іграшки може. І коли ми працюємо з цуценям, ми вибираємо період, наприклад, місяць-два, коли собака їсть тільки коли знаходить людину. Таким чином, потім собака вже може їсти вдома і так далі, але у неї завжди отут залишиться, що знайти людину для неї означає вижити самому. Собака має завжди хотіти працювати. Це утопія, що це буде зроблено тільки позитивними методами. Якщо ми кажемо за службову собаку, а не за спортивну, від цього залежить життя, від цього залежить моя впевненість в цій роботі. І тому, інколи ми робимо, скажімо, речі, які позбавляють собаку комфорту, які хтось там може назвати це жорстоким провадженням чи ще щось. Але ми маємо розуміти, що взагалі використання собаки на завалі вже є жорстоким провадженням, бо собака ризикує своїм життям, здоров'ям, піддається великому стресу. І це, скажімо так, просто там забаганка людей, щоб собаки їм допомагали. Собаці це не треба, він хоче плавати в озері, ганять качок і собі кайфувати. Кінологи сказали нам, що собакам на тренуванні дуже корисно шукати нових людей. Тож наші журналісти вирішили прийняти участь у тренуванні як об'єкт для собачого пошуку. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої думки в коментарях та також долучайтеся до нашої спільноти, щоб ми мали більше можливостей знімати для вас цікавий контент. Не йди, зараз не йди. Вона тупо за тобою вернулась.
Поэтому пусть справляется сама. Ні, підкажіть. Скажіть їй команду. Ас! Так, окей, все, чекай. Молодець, заслужив. Чекай. Подожди. Ладно, їж. Трошки відпіхніть, бо вона прям на... Все можна їсти? Ні, трошки відпіхніть, хай ще погавкає. Все, хватить з тобою. Хватить. Молодець. Все, такі руки. Все, можете все їй віддати. Зараз можете все віддати. Все віддайте їжу. Весь корм? Да. Ну ладно. Все, на сьогодні більше їсти не буде. Ні, серйозно. Ну, може, вечір. І у нас окремі є собаки, які працюють тільки по живих, і окремі є собаки, які працюють тільки за загиблих. На практиці буває, що якщо, як би там це не звучало, людина загинула нещодавно, собака, яка працює по живих, може зреагувати. Бо собака, яка працює по загиблих, вона працює на запах розкладу білка. Розпад білка, він починається десь 4-6 година і далі. Ну, тобто, якщо ми кажемо, що це свіжа людина, ще може бути не такий великий цей розпад, вона ще буде пахнути як свіжа людина. Тим паче, якщо ми кажемо не за природне середовище, якщо ми кажемо за конкретно завал, то ситуація така, що якщо людину плотно завалило, дуже багато часу буде зберігатися навіть запах його дихання. Тобто поту, там, все це буде зберігатися, навіть якщо вона загибла декілька годин. На мій погляд, підготувати собаку по трупах – це саме складне. Ми оставляли. Пішли. Ми були тут на тренуванні, скільки, неділю, да? Ну, да. Ну, плюс-мінус там тиждень тому заховали запах, який не забирали. Мені от зараз цікаво піти в ту локацію, прям детально собаки показати і глянути, чи він відреагує. Дай. Отдишись. Чекай. Але з такою собакою, чесно, мені дуже подобаються кокери, все. Ну я в житті таку собаку не дам людині, яка не дуже шарить, бо ця собака в навчанні дуже складна. І його проблема – це через зріст, йому дуже складно високі закладки, він постійно шукає на землі. Тому для себе також розумію, завжди я вирішую, яка собака йде на пошук, тільки коли я дивлюся локацію. Браво, малиш! Отличний! Бачите, баночка? Ну, хтось її, правда, копав, мабуть, вже. Ну, не ми. Арчер, вийди. Пошли там. Що ми вчимо собаку на наркотичні речовини? У нас є певний набір наркотичних речовин. Тобто я для себе розумію, що собака, яку я навчила шукати, наприклад, там, коноплю, вона не буде шукати кокаїн. Якщо ми кажемо «собака по живих людях», це не расизм. Але не буде китаєць пахнути як українець, не буде людина там чорношкіра пахнути так само, як азіат. Тобто всі по-іншому пахнуть. Плюс ще люди, у нас багато хто використовує парфюми, дезодоранти, пральні порошки, речі. Тобто у собаки не буде одного постійного запаху. Тут дитина, тут стара людина, тут молода людина. Тобто це цілий набір, і чим більше ти собаці в тренінгу показав незнайомих людей, а бажано, щоб ще вони були різновікової і расової приналежності, то у тебе більше варіантів, що собака спрацює. Людина нервує, буде пахнути по одному, людина радіє, буде пахнути по третьому, людина, вибачте за вираз, обосралася, босалася, якщо вона довго в завалі чи на природі. Тобто суміш запахів, просто капець. Хтось бухає, хтось наркоман, хтось нормальний спортсмен, хтось на стероїдах, всі будуть пахнути по-різному. Але коли ми працюємо з собакою по живих, ми все ж таки шукаємо змогу це показувати. І сам статист може допомагати. Тобто собака прибіжала, як ви бачили, Лера сам дала їжу, чи вас я просила підказати собаки, позначити. Там є варіанти. Якщо ми кажемо про собаку по трупах, кількість запахів, які я можу їй показати, вона просто безмежна.
Бо до всіх цих різновидів, що це дитина, інша раса, пив, не пив, курив, не курив і так далі, у нас додається цілий труп або частина. Яка саме частина? Там, де були волосся, чи там, де були нігті, чи це зуб, чи це просто кісточка, горів труп, не горів, гнив, не гнив, чи був він обморожений, чи не був він обморожений. Коли людина померла, чи була вона на відкритому повітрі, чи вона була десь замкнена, чи її закопали, куди саме закопали. Тобто там вже настільки велика кількість оцих змінень, яку прорахувати, я певна, що там просто безкінечність.